Вітаю! Збройні сили України поцілили в Антонівський міст, а польські краби спалюють росіян на передовій. З вами програма «Воєнкор». Ці та інші новини з фронту. Замить. Про красиве. Традиційно розпочинаємо з хороших новин. Огляд знищеної техніки російських окупантів підготувала для вас Марія Бібік. Что-то чувствую, моста не будет. Цієї ночі Збройні сили України завдали точкових ударів по Антонівському мосту на Херсонщині та продемонстрували ювелірну роботу нашої артилерії. На відео зустріч російського танка з американським «Джавеліном» та майстерною роботою бійців 93-ї бригади. РСЗВ «Вільха» працює по позиціях росіян. Будьте обережні, адже українці вміють наводити страх на ворога. Артилерія десантно-штурмових військ Збройних сил України знищила арт-дивізіон «Мсти-Б», особовий склад, техніку та боєкомплект російських окупантів. А це знищення позицій рашистів поблизу тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Від Збройних сил України не втечеш. Це рештки російської авіації, яку Збройні сили України знищують кожного дня. На рахунку українських захисників ліквідовані штурмовики, бомбардувальники та винищувачі, які вже доліталися. Українська ж авіація працює фактично на всіх напрямках бойових дій, аби захистити наше небо та показати ворогу вищий пілотаж. Ворог вкотре намагався прорвати нашу оборону, але, як завжди, безрезультатно. 10-та гірсько-штурмова бригада виявила позиції та пересування піхотних підрозділів окупаційних військ РФ та нанесла удар. Західні партнери продовжують поставляти озброєння та техніку. За допомогою американських гармат наші армійці знищили штаб окупантів, а також декілька БТР та ЗРК. Українські артилеристи спіймали ворожий танк і відправили його у пекло. На Донеччині гаряче. Російські війська щодня намагаються продовжити наступ на сході України. Щільним вогнем накривають цілі міста і селища. Наш воєнкор Олександр Осовський переночував на позиції українських військових і на власні очі побачив, як це відбувається. Безлюдні села, розтрощені хати та зруйновані дороги. Як попереджувальний знак, до лінії фронту вже зовсім близько. На самих позиціях хлопці зараз майже не відпочивають, пильнують за всіма переміщеннями ворога. А хто не на варті, займається улюбленою справою піхоти. Лопата – це друга зброя піхотинця, адже прилітає тут дуже часто. І тому, якщо хочеш вижити, то треба копати. І чим глибше, тим краще. Хлопці не тільки посилюють вже зайняті рубежі, але й метр за метром підкопуються до позицій ворога. Окупанти таке наближення намагаються виявляти своїми дронами, але піхоту з повітря прикривають зенітні установки. Ворог постійно запускає дрони, ми працюємо по ним ЗУ-23-2. Або коли підходить піхота. Ми виконуємо, відпрацювали і тікаємо. Це наша задача. Можливість наближатися до ворога з'явилася після того, як хімарси почали знищувати склади з боєприпасами. Интенсивность значительно уменьшилась за счет того, что у них накрыли склады и подвоз боеприпасов. Раньше они васильком, кассеты выкидывали штук 30 за один раз. То сейчас начали экономить. Росіяни останніми тижнями змінили тактику. Працювати по позиціях починають переважно вночі. Стрілецькою зброєю намагаються викликати на себе вогонь, щоб виявити армійців. Коли ніхто не реагує на провокації, хаотично обстрілюють з мінометів наших захисників. Звісно, якщо в окоп, якщо вона твоя, то вона твоя. Не гребують і фосфорними боєприпасами. Був час, коли ворог накривав їх цілодобово. Тепер хлопці не просто тримають оборону, а й намагаються просуватися вперед. Будемо стояти до останнього, доки не настане перемога. Перемога за нами. Все буде Україна.
Відстань 200 метрів. Українські армійці тримають оборону на березі річки Сіверський Донець. Для ворога цей напрямок стратегічно важливий, але просунутись на ньому наші військові не дають жодного шансу. Подробиці в Олега Дудки. Зараз наші захисники тримають оборону на березі річки Сіверський Донець. Ворог постійно намагається прощупати ці позиції, адже йому вкрай важливо перебратися через річку. До позицій противника приблизно 200 метрів. Росіяни постійно ведуть розвідку місцевості, проте наступати не наважуються. Все, що вони вміють, це працювати далекобійною артилерією з якихось населених пунктів, ховаються, як чаще всього потім розвідка взнає, за будинками, господарськими будинками або адміністративними, і працюють більше за все артилерією. Сама піхота їхня не працює, вони бояться підходити. Навіть вдень ворог робить спроби знайти слабкі місця в обороні, але щоразу бійці наносять вогневе ураження та змушують противника відходити назад. Через ефективну роботу нашої артилерії росіяни не можуть відновити і наступальний потенціал. Арта працює чудово. Насипає їм все время, вже декілька наступів було відбито. По всіх направленнях, куди вони сюди наступали, везде наша артилерія їх зупиняє і відганяє, після чого їхні ДРГ і батальйонні групи відходять. Сіверський Донець став для російських загарбників нездоланною перешкодою для виходу на околиці Слов'янська. Наші військові міцно тримають позиції та готові зустрічати ворога. Я думаю, тут шансів в них точно немає, тому що тут стоїмо ми. Тому, я думаю, вони теж це прекрасно розуміють, тому що вони не сильно хочуть наступати по других направленнях. Самі руїни. Російські окупанти завдали ракетного удару по школі в Костянтинівці. На місці побувала наш воєнкор Поліна Коваленко. Російські окупанти продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру Донеччини. Сьогодні зранку вони нанесли 2 ракетних удари по території Костянтинівської школи номер 6. Російські війська вкотре обстріляли місто Костянтинівка, що на Донеччині. Цього разу вони вщент зруйнували місцеву школу. Наша новая школа, ее вот только отремонтировали. Дети наши, я не знаю, как теперь и где будут учиться. Жодних військових об'єктів поблизу школи не було. Це означає, що мішенню окупантів стало місцеве населення. Внаслідок ракетного удару руйнувань зазнали і деякі житлові будинки. В нашем подъезде и в первом, и во втором межэтажные окна повылетали все. На 3-м этаже вылетели у соседей стекла полностью по всей квартире с 3-комнатной квартиры. И в соседнем подъезде на 6-м этаже тоже. В Костянтинівці майже не залишилось вцілілих навчальних закладів. Росія використовує тактику випаленої землі навмисно, адже держава-терорист вміє воювати тільки так. Але на місці однієї зруйнованої школи українці відбудують 2 нові після перемоги. Обережно краби. Польський САУ «Краб» українські гармаші оцінили і перевірили в бою на Донеччині. Як це відбувалось, бачив Геннадій Сальвон. САУ «Краб» Польща прийняла на озброєння 2008 року. Але саме зараз, тут, в Україні, вони проходять бойове хрещення, знищуючи російських загарбників. Перші краби до України надійшли в червні. Наші військові одразу оцінили далекобійність та влучність нових гаубиць. Зброя 21-го сторіччя дозволяє швидше нищити ворога. З отриманням даного комплексу вийшли на новий рівень. І командирська машина управління гармат оснащені сучасними засобами. Є GPS-навігатор, є комп'ютер, на який зав'язується даний комплекс. Ми не використовуємо бусоль, так як в старіших модифікаціях. Наші артилеристи, які отримують озброєння країн НАТО, успішно нищили ворога навіть зі старих систем, з ручним заряджанням та без комп'ютерів. А нова зброя дозволяє сьогодні працювати більш ефективно. Приходять сюди на комп'ютер, ми заходимо тут, приміру, вогневе завдання, цілі. Ми міряємо температуру, вона автоматично вбивається в комп'ютер і сама все вираховує. Заряджаємо, моє діло тільки нажати кнопку постріл. Наші гармаші отримали координати цілі. Сучасна апаратура зробила прив'язку до місцевості та наведення. Отже, снаряди летять не кудись туди, а прямо по позиціям ворога. Зазвичай артилеристи-гаубічники не бачать результатів своєї роботи, проте вони впевнені у надійності своєї зброї. Нам ми сильно і не питаємо, але коли кажуть, що попали, це дуже
приємно і дає натхнення хлопцям, і якось піднімається настрій, дух працювати далі. Подібні системи розробки країн НАТО, і не тільки польські краби, працюють по всьому фронту. Вони не дають ворогу жодного шансу. На сьогодні це все. Побачимося за тиждень. Вірю в Збройні Сили України. За нами правда і перемога.